Уряд відшкодує комунальні витрати бюджетам громад, які безкоштовно приймають переселенців. Компенсацію зможуть отримати територіальні громади, які надали безоплатний прихисток тимчасово переміщеним особам у школах, садочках та інших приміщеннях комунальної форми власності. Відшкодують витрати на послуги, що надані з 1 березня поточного року. Йдеться про теплопостачання, водопостачання, водовідведення, газопостачання, купівлю дров, палетів та вугілля. Для отримання компенсації потрібно подати заявку до військової адміністрації з чеками або скан-копіями документів, які підтверджують оплату. Важливо зробити це не пізніше 3-го робочого дня після звітнього місяця.